Найперше, що ми б хотіли від наших американських партнерів, це щоб нам надали динамічну броню, щоб у нас були захищені не тільки боки, а й башта. Відповідно, щоб підвищити рівень виживання екіпажів. Це американська броня «Арат». Вона свою справу виконує. Якщо ПТРК влітає сюди, якийсь там корнет чи щось подібне, вона загалом спрацьовує, відбиває. Ага. Проблема в тому, що тут все. Дадуть нам броню. У американців є ще другий шар броні сюди, він іде такою черепицею. Ага. Вона навіть проти тандемного заряду працює. Ну і відповідно на башту теж. Просимо, сподіваємося, що дадуть. У нього є тепловізійні приціли і на основну гармату, і окремо на 50-й кулемет командирський. Ага. Тобто танк пристосований до ведення боїв як в денний час, так і вночі. Відповідно, в цьому плані тепловізори хороші, дозволяють працювати, але знову ж таки треба пам'ятати, що ворог теж не стоїть на місці, тому на нас і вночі так само полюють, як і вдень. Перший раз, коли я побачив, що там всередині, після тешки, я думав, там знадобиться там місяць, щоб там все опанувати. Але це буквально дуже швидко. Неділі, ну, за неділю можна опанувати. Тут є Каділак, це поворот башні. В тешки поворачується отак. А тут, а от так. І було відвік, щоб м'язова пам'ять відвикла від цього повороту. Yeah. Потрібно було отак робити, а не отак. З того, що вразило останнє, був зупинений FPV-дроном, танк Т-62. Ми виїхали, його просто добили. Відповідно, він вже нікуди не поїде. Там американські ЗМІ досить поважні писали, що 47-ма вся Абрамса відвела, що тому, що їх там не вражали. Так розумію. Брехня повна, хай ворог навіть не сподівається. Все залежить від обстановки, розумієте? Це не, ми не воюємо чисто танк виїжджає на танк. Якби танк виїжджає на танк, питань немає. Абрамс, ну, Т-72 не стояв би поряд. Ситуація дуже важка, тому що росіяни переважають в особовому складі, в техніці, в усьому, тому відповідно доводиться коригувати свої дії. Ці танки призначені передусім для прямого контакту, виїхати і розвалити техніку суперника. Каділак – це управління баштою, це повороти башні, це підйоми гармати вверх-вниз. Це основний мій приціл, американці його називають GPS, це тепловізор. Це, якщо зовсім виходить з ладу вся електроніка, користуємося допоміжним прицілом. Ну, вибір снарядів, кратність прицілів, режими працювання машини, аварійний, звичайний, ручний. Були великі шторми з боку росіяни, ми виїжджали на них. Успішно, ну, цілі приїхали всі. Неуспішно, якщо б пішки прийшли. В нього коряво влетів ланцет, трошки припалив. Яка швидкість він може розігнатися? Останній раз 65 кілометрів. Ну, можна 72, але з горочки вже. Швидко знищувати і при цьому залишатися непомітними для ворога. Таке завдання мають бійці, які працюють із реактивними системами залпового вогню «Град» «Партизан». Вони пересуваються мобільними групами і полюють на живу силу та техніку ворога. А за роботою партизанів на запорізькому напрямку спостерігав Денис Розенков. Тихо. Бійці 108-ї бригади тероборони заряджають пускову установку «Мініграду», чи як його ще називають, «Град Партизан». На відміну від звичайної реактивної системи залпового вогню, «Партизан» має всього від 3 до 6 направляючих. Такі мобільні знаряддя встановлюються на пікапах для того, щоб швидко виїхати на задану точку та зробити постріл. Перед виїздом обов'язковий ритуал артилеристів – підпис на ракеті за кожного загиблого чи пораненого побратима. Ститися треба за кожного, хто з наших погиб. Хто постраждав? Із маркером у руці військовий з позивним «Привід». Ще півтора року тому чоловік працював пекарем у Дніпрі, а тепер він навідник партизана. Виставляю приціл, потім ставлю панораму, зараз виставлять бусоль, наведуть і вже буду прицілом наводитися на ціль. Зробимо окупантам гарний подарунок. Такі партизани працюють по цілях на відстань від 10 до 17 кілометрів. Бусоль налаштовує боєць із позивним «Локі». Каже, град зброя не дуже точна, тому важливо, щоб кожен постріл був ретельно розрахований. Задача одна – знищити ворога. Кожен постріл повинен бути в ціль. Артилеристи 108-ї бригади ТРО використовують ракети до граду як українського виробництва, так і трофейні російські. Та навіть ось такі пісочного кольору іранські. Казали, що це іранське судно йшло на Росію. Америка його перестріла і конфіскувала в нашу користь. Ми почистимо їх і відпустимо
у вільне плавання по головам росіян. Хлопці отримують координати ворожої цілі. Основні переваги мініградів – це можливість швидко виїхати на місце пуску ракет. На підготовку та розгортання системи – лічені хвилини і залп. Як кажуть наші захисники, росіяни постійно полюють за такими мобільними українськими розрахунками. Тож одразу після пуску ракет партизан згортається. А тепер тікаємо, зворачуємо машину і швиденько тікаємо, тому що зможе спрацювати контррозвідка і нас можуть обстріляти. Унаслідок роботи українського партизану у ворога стало на один командно-спостережний пункт менше. Про такі результати нинішньої роботи бійців повідомили розвідники. Тож завдання на сьогодні виконане. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Понад 470 тисяч загарбників Збройні сили України списали з лав ворожого війська. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу Сили оборони відмінусували ще 1160 голів. На залізний непотріб перетворено 25 російських танків, а також півтора десятка бойових бронюваних машин. Не стрілятимуть більше 37 артилерійських систем та один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 34 ворожі безпілотники та одна крилата ракета. Менше росіян і автопарк. На металобрухт перетворили 32 автомобілі та автоцистерни, а також 9 одиниць спеціальної техніки московитів. Хрест «Да Вінчі» окремому штурмовому батальйоні «Да Вінчі» презентували почесну відзнаку. Її створили на честь легендарного командира підрозділу Дмитра «Да Вінчі» Коцюбайла. Хрест «Да Вінчі» можуть отримати не лише бійці, а й волонтери та активні громадяни, які допомагають війську. На заході побувала наша кореспондентка Оксана Нечепуренко. Посеред лісу на імпровізованому плацу вишукувалися бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Від початку вторгнення підрозділ вперше урочисто відзначає нагородження своїх воїнів. Служу українській нації. Відзнаку від Міністерства оборони отримав і навідник гаубиці на позивний «Спід». Хрест області – його перша нагорода. Це, мабуть, за останнє бойове розпорядження, це Табаєвка. І за працю, за те, що вмію це робити і роблю краще за когось, мабуть. «Спіда» командири називають одним із найкращих навідників. До війська чоловік пішов добровольцем на початку вторгнення. Починали з Сватівського напрямку, Серебрянка. Були на Бахмутському напрямку, також Куп'янський вже другий раз. Запам'яталась, мабуть, найбільш робота на Бахмуті, тому що там це була найважча, така ефективніша, мабуть, робота, тому що ми могли зробити то там 200-250 пострілів за добу. Зараз батальйон «Да Вінчі» перебуває на ротації. Цей легендарний підрозділ має 10-річну славну історію, а ще його називають пожежною командою фронту. Ми знаходимося зазвичай там, де найбільш складна ділянка фронту, і ми намагаємося її стабілізувати, повернути втрачені землі. Тобто наш батальйон є тим скальпелем, який може вилікувати якісь, скажімо так, недуги на фронті. На урочистому заході командування підрозділу презентували нову нагороду. Її можуть отримати як військові, так і волонтери. Ця нагорода називається «Хрест «Да Вінчі», яка була започаткована в пам'ять про першого нашого командира. Свого часу він об'єднав нас всіх. Всі ми різні, але він зумів об'єднати цих людей, і саме на фундаменті того внеску, який він зробив, ми розбудували такий сильний і потужний підрозділ. Серед нагороджених волонтерка Світлана Лозова. З підрозділом вона 9 років. Бронзовий хрест став для неї несподіванкою. Для мене це сумна нагорода, це ще одне нагадування, що я більше ніколи не обніму дім. Світлана добре знала легендарного командира підрозділу Дмитра «Да Вінчі» Коцюбайла. Він поліг торік на Бахмутському напрямку. Він для мене був дуже
вмотивованим, запальним і таким безкомпромісним хлопчиком. От саме хлопчиком. Ну, потім, коли вже я приїздила до них в підрозділ і він був командиром, він був такий вже виважений, мудрий. Хрестом да Вінчі було відзначені 12 волонтерів та 26 бійців підрозділу. А ще вояки окремого штурмового батальйону отримали нові бойові шеврони. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.